привітати. Як ви знаєте, сьогодні є трагічна річниця героїзму Крут, бойців українців, які загинули і боролися до кінця за те, щоб Україна відбулася. І тоді перший раз це вдалося, але вдалося дуже ненадовго, як ми знаємо. Не вдалося ненадовго, тому що ворог був, наступав, і ворог скористувався тим, що не було достатньої кількості людей при владі, як говорив Грушевський, яким подобна була, яким потрібна була Україна, а були ті люди, яким вона не була потрібна, насправді, і вони здали ідею української державності. Не народ здав. Народ боровся до кінця, як герой Крут. Але здала так звана політична еліта, яка тоді також зрадила Україну, як вона зраджує Україну зараз. Тому сьогодні не тільки річниця Крут, сьогодні річниця Дебальцева, як ми пам'ятаємо. І це абсолютно схожа історія. Героїзм пересічних громадян, добробатів, бійців, які готові все віддати для того, щоб Україна була. І частина тих, хто сюди приходить тільки по річницям, а в інший час вони не думають про Україну, а думають про не про добробут українців, а про свої офшори, про свої рахунки, про свої віли. Тому я не буду, у мене не політичний виступ, але ми все зробимо. Знаєте, туди також були грузини в стані українських військ. І вони теж туди загинули. До речі, я бачив на цвинтарі Польщі поховані біля один одного грузини Української Народної Республіки і українці, які туди боролися. І те ж саме, українці тут є, тополя, боролися за Грузію в 90-х. Вони загинули в Абхазії. А зараз ті кілька сот грузин, яких я закликав також приїхати до України, боротися за Україну. 13 офіцерів грузинської армії, більшість з яких я особисто знав і поважав. Вони неодноразово були у мене вдома. Вони загинули. Багато людей поранено, а інші, хто ще живі, частину депортували, тому що вони не понравились владі насправді. Але це нас не зупиняє, тому що ми відрізняємо владу від України українців. І ми точно знаємо, що у народу є велике майбутнє. Кожного з вас, кожного з нас. Інакше я б тут не був. Ви знаєте, мене погрожують, мене арештовують, мене там все роблять, щоб мене не було в Україні. Чому я тут? Не тому, що мене хтось надіслав, це неправда. Не тому, що я відробляю чиїсь гроші, тому що за це ніхто не платить. А за те, що я вірю, що є майбутнє. Я не можу десь вичизуватись, десь за кордоном і казати, ну, у мене все гаразд, а ви знаєте, як знаєте. Самі собі там щось виробляєте. Ні. І якщо ми переможемо, то переможемо разом. Як хлопці, які загинули за Україну, загинули разом. Як хлопці за Дебальцева загинули разом. Але досить нам загибати, треба нам перемагати вже. Амінь. Хай, так що слава Україні. Героям слава! І разом і до кінця, до їх кінця, і наші перемоги. Дякую вам. Велике шановне.